Ось цей смітник знаходиться на вулиці Шатила, 14. Непотріб звідси не вивозили 3 тижні, розповідає Руслан Марков. Він живе у 5-поверхівці біля сміттєвого майданчика. Каже, працівники підприємства «Екостайл», коли приїжджають за сміттям, забирають його не все. Знизу не підбирають, все висипають свій оцей фургончик, а то, що на землі лежить, так воно і валяється. Оце звідкіля воно все береться. Оце все береться, що вокруг цих мусорок був мусор. А потім дворники туди і цей мусор. Не допрацьовують взагалі міська влада. Вони ж наняли депутати місцеві, «Екостайл» організували все. Так хай контролюють. Є ж контролюючі органи. Де санітарна служба, де все. Місцева жителька Лідія Берегова говорить, цей смітник утворився тут після того, як працівники «Екостайлу» переставили сміттєві контейнери на іншу сторону дороги. Убрали все. Прибрали все звідси, вивезли все, лиш гілля залишили, а зараз знову тут купа сміття. Керівник спецінспекції Андрій Максюта каже, смітник утворили жителі приватного сектору. Те, що мають везти на полігон, будівельні матеріали, листя та гілля, викидають біля контейнерів. Каже, таких містян штрафують. Згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, від 340 до 1360 гривень на фізичну особу правопорушника, якщо вона є ФОПом, то від 850 до 1700 гривень адміністративний штраф. Майданчик з контейнерами для сміття розташований поблизу котельні 9-го училища. Поряд – спортивний майданчик. Руслан Марков вважає, контейнери треба перенести з цього місця. Наші діти граються тут в снігу, а тут рядом відбувається катастрофа. Як мінімум повинні бути хоча б метрів 200-100 від навчального закладу. Це ж діти бігають, пакети, якщо вітер, всі туди на площадку летять. Начальник юридичного відділу «Екостайлу» Андрій Коренчук каже, сміття з баків працівники підприємства вивозять двічі на день. Додає, сміттєзвалище на вулиці Шатила, 14, не санкціоноване. На даному майданчику існує перенакопичення так званих зелених відходів, а також будівельних та негабаритних відходів. Проблематика даного контейнерного майданчику полягає в тому, що він знаходиться на межі багатоквартирної забудови та приватного сектору. І, відповідно, мешканці приватного сектору, не дотримуючись графіка, тому що в них вивозиться один раз на тиждень, зносять в тому числі гілля, цілі дерева зносять на вказаний майданчик. Нами розроблений окремий графік для ліквідації ось таких звалищ і задіюється додаткова техніка. Додає, смітник на Шатила приберуть 16 грудня. Анна Добрань, Роман Сташенко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.